Російські пропагандисти готуються викотати офіційну версію загибелі ватажка ПВК «Вагнер» Євгенія Пригожина. Звісно ж, в лапках офіційно. Її вже вигадують у російській ФСБ, і скоро ця легенда вийде у світ. Про це сповіщає телеграм-канал, близький до колишнього путінського придворного. Інсайти від найманців пропоную розібрати разом, просто зараз, на каналі «Січас». Я нагадаю, аварія приватного літака Пригожина сталася 23 серпня. Рівно за місяць, 23 вересня, у рамках угоди із Міжнародною організацією цивільної авіації, російська влада має опублікувати проміжні дані розслідування трощі бізнес-джета. Як з'ясував телеграм-канал ВЧК ОГПУ, адміністратор якого тісно пов'язані із очільником терористичної приватної військової компанії, розслідування аварії літака з Пригожиним та іншими ватажками ПВК фактично веде ФСБ Російської Федерації. Саме ФСБ РФ категорично заборонила слідчому комітету Росії залучати до розслідування МАК, себто Міжнародний авіаційний комітет. А залучена Росавіація виконує роль статистів. Зараз ФСБ терміново закінчує ліпити версію і, судячи з інформації, що до нас надходить, скоро її озвучать головні пропагандисти. Про це йдеться у дописі наближених до загиблого ватажка. Все складається на те, що ця версія, звісно ж, буде якнайяскравіше відбілювати всі гріхи Кремля, відводити підозри від президентської адміністрації та, само собою, стирати всі сліди у справі, які б могли пустити тінь на самого президента РФ Владимира Путіна. Тим паче, зараз її по клаптикам зшивають в умовах підвищеної секретності. Первинно, як то кажуть, більш всіх треба було показати документальні висновки після катастрофи представникам компанії Embraer. Бразильський авіавиробник, звісно ж, хоче довести, що їхня техніка надійна і не могла призвести до таких сумних наслідків навіть за глобальної помилки пілотів. Адже розмови про проблеми із вузлами повітряного судна можуть негативно вплинути на продаж Embraer. Проте закриття доступу до інформації для міжнародних експертів дає слідчим органам можливість будь-яких варіацій на тему причини катастрофи. Я ж також нагадаю, що бразильська компанія запропонувала Росії допомогу в розслідуванні, сподіваючись, що це допоможе запобігти можливим інцидентам із літаками цього сімейства надалі та підвищити авіаційну безпеку повітряних суден. Крім того, російським колегам надходили пропозиції МАК допомогти розшифрувати дані з бортових самописців та проаналізувати всі можливі варіанти катастрофи. Будь-які спроби піти назустріч відсік путінський автовідповідач Дмитрій Пісков. Власне, от що він сказав на ці пропозиції південноамериканської держави. Мовляв, мова про міжнародний аспект іти не може. Зараз інші обставини, тому в цьому випадку зовсім інша ситуація з цією авіакатастрофою. Його головний аргумент – літак, що розбився, виконував внутрішній рейс. А отже, і розбірки треба проводити суто всередині Федерації. Скажу більше, ФСБ заборонила сповіщати представників навіть дружніх держав про катастрофу пригожинського джета. Ну а сам господар Кремля, нагадаю, клявся і божився, що розслідування буде доведене до кінця. Ось його виступ просто на наступний день після аварії. Первичные данные говорят о том, что там находились и сотрудники компании «Вагнер». Хотел бы отметить, что это люди, которые внесли существенный вклад в наше общее дело борьбы с неонацистским режимом на Украине. Мы об этом помним, знаем и не забудем. Літак, що належав Пригожину, рівно через 2 місяці після заколоту впав під час того, як здійснював рейс Москва-Санкт-Петербург. На борту перебували всього 10 людей, у тому числі 3 членів екіпажу. Всі вони загинули. 27 серпня слідчий комітет підтвердив смерть і безпосередньо ватажка Пригожина, а за 2 дні його скромно поховали на Порохівському цвинтарі у Петербурзі поряд із батьком. Є версія щодо винуватця загибелі терориста від української влади. Її вже напередодні
публічно озвучував президент України Володимир Зеленський. Я ж пропоную згадати важливі тези глави держави, але спершу напишіть, будь ласка, свій коментар, що ви думаєте щодо того, які будуть аргументи у пропагандистів, які методички їм роздадуть і що вони будуть пхати у голови своїм співгромадянам, аби ті повірили, що все сталося випадково. Поставте свою вподобайку цьому відео, підписуйтесь на YouTube-канал «Сейчас», аби стежити разом з нами за всіма цими подіями і за розвитком цієї ситуації, тому що я обіцяю, далі буде більше. Ми цього не пропустимо. Ну а тепер же нуби до перегляду, давайте почуємо президента держави. Президент України назвав головного винуватця у смерті ватажка ПВК «Вагнер» Євгенія Пригожина. Володимир Зеленський заявив, що має інформацію щодо цього. То на чиїх руках кров не лише главаря найманців, але й його поплічників, які разом із ним перебували на бізнес-джеті, що зазнав краху у Тверській області? Відповідь просто зараз на каналі «Сейчас». Президент Російської Федерації Володимир Путін відповідальний за смерть очільника ПВК «Вагнер» Євгенія Пригожина в авіакатастрофі. Таку заяву зробив український лідер Володимир Зеленський під час саміту Ялта в Києві. Його цитує BBC. Ось пряма мова. Путін здувся. Як людина, як політик. Він убив Пригожина. Принаймні, така інформація у нас є. Очільник держави не уточнював, на основі яких саме фактів були зроблені відповідні висновки. Та, за його словами, Україна сприйняла ліквідацію Пригожина як, дослівно, на одного терориста менше. При цьому для самих росіян це стало ударом. Їхній моральний дух впав, оскільки вони звикли на фронті прикриватися вагнерівцями та кидати найманців уперед. Я думаю, що цей захист, прикриваючись життями найманців-вагнерівців, вони це втратили. Для нас це безумовно плюс, додав Зеленський. Президент озвучує таку версію, що саме Кремль спланував ліквідацію свого колишнього підопічного вже не вперше. Так, раніше на Банковій радник голови Офісу президента Михайло Подоляк пояснював, чому не сумніваються у загибелі Пригожина. Ось його аргументи пропоную послухати. Враховуючи психотип Путіна, жодного варіанту, що Пригожин вижив, не існує, тому що Путін був абсолютно обнулений навіть невдалим заколотом. Путін був абсолютно дискредитований в очах своєї еліти. Вони перестали на нього дивитися, як на пахана в лапках. А в Росії сьогодні побудована система влади паханського типу, кримінального типу. І так званий пахан, він же авторитет, не може бути таким, яким Путін був останні 2 місяці. І саме йому потрібно було показово знищити Пригожина, сказав Подоляк. Враховуючи це, за словами Подоляка, якщо виявиться, що ліквідація Пригожина була все ж інсценуванням, то всі ці події будуть остаточним обнуленням авторитету Владіміра Путіна. Тим часом російські медіаресурси вже розплодили купу фейків, нібито видання BBC News спростувало загибель тепер вже точно колишнього кухаря Путіна. Там поширюють нібито репортаж, мовляв, джерело BBC спростовує інформацію про загибель власника ПВК «Вагнер». Згідно з інформацією, авіакатастрофа була інсценуванням російської влади, а Євгеній Пригожин – живий. Такий от текст іде поверх відео із кадрами з місця катастрофи та фотографіями Пригожина. Весь цей монтаж просували у проросійській забороненій в Україні соцмережі ВКонтакте, популярних молодіжних платформах і в тому числі у соцмережі X, раніше відомі як Twitter, якою керує Ілон Маск, відомий своєю симпатією до Кремля. Кейс дослідили фактчекери видання Reuters. У коментарі фахівцям Reuters представник BBC озвучив наступне виправдання. Я зацитую його слова. Ми знаємо про це фейкове відео, і наші юристи терміново займаються розслідуванням. У світі, де зростає дезінформація, ми закликаємо всіх перевіряти посилання та URL-адреси, щоб переконатися, що вони отримують новини з надійного джерела. То невже Путін влаштував таку глобальну кампанію, аби відбілити себе
тим самим не боячись заплямувати репутацію авторитетного видання та нарватися на судові розбірки за наклеп. Як ви гадаєте, напишіть, будь ласка, у коментарях. Буде дуже цікаво почитати ваші судження та вашу оцінку такій ситуації. Ну, я ж нагадаю, що 23 серпня у Тверській області Росії розбився літак, на борту якого був Пригожин та ще кілька його вірних головорізів-вагнерівців. Вже 29 серпня ватажка ПВК на Пороховському кладовищі в Санкт-Петербурзі поховали поруч із його батьком, а днями буквально сплели подробиці заповіту Пригожина. Згідно з інструкцією, складеною на випадок загибелі, Антон Єлізаров, командир з позивним «Лотос», повинен тепер зайняти його місце. Наближені до нього командири отримують місця в структурах його бізнес-імперії, а також допоможуть синові Пригожина Павлу захистити бізнес-активи батька. Ну і дивіться по темі. Напередодні у Головному управлінні розвідки Міністерства оборони України не підтвердили загибель Пригожина, наголошуючи, що з цим ще треба почекати. Втім, українська розвідка точно може підтвердити смерть Дмитрія Уткіна та інших поплічників Вагнера, які були в тому літаку. Чому розвідники мають підстави сумніватися у справжності трагедії, дізнайтеся за мить. Не забудьте про свої реакції у вигляді лайків, у вигляді підписок, тисніть на дзвіночок.